Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими людьми. Ну і сьогодні нашим гостем стане дуже поважна людина. Ну, поважна просто хоча б тому, що я з тієї людини колись мав честь працювати в одному виданні. Але після цього я продовжу займатися, так сказати, язикотріпанням, а людина зайнялася серйозними державними справами. Тому що вона була і заступником адміністрації президента при попередньому президенті, і тепер вона стала народним депутатом. І все це, звичайно, про пана Ростислава Павленка. Добрий день, пане Ростиславе. Вітаю, Богдане, вітаю, наші слухачі. Дякую дуже, що ви знайшли час. Ну, і от я ж кажу, у нас сьогодні такий день, що просто стільки подій, що навіть не знаю, все таке вкусне, що тільки розпочати. Правда, вкусне з точки зору, так би, моєї такої, знаєте, споживацької журналістської. Я взагалі-то ні хрена воно не вкусне, як з точки зору смаку. Але давайте, напевно, розпочнемо з тієї теми, яку, ну, чесно, мене вона просто тригерить страшенним чином, тому що дуже багато в цій студії вже ми піднімали постійно питання поведінки міністра, як би так сказати, язик не повертається, міністра безкультур'я, я би сказав, Олександра Ткаченка, його прекрасної політики щодо книговидавництва, щодо кіно. Ну, а тепер, друзі, дійшла черга і до медіа. Тому що у нас, от завтра ж, боже, це ж такий секрет. Може, не можна казати, що Верховна Рада завтра збирається? Враховуючи, що всі про це говорять, я думаю, вже що можна, ніякого, да? Секрету ви не відкрили. Боже, я ж не знаю, то ж журналістів вже ж не пускають Верховну Раду. Це ж та, і не показують засідання, це теж не можна. А ми звернулися, до речі, з тим, щоб і пускали, і засідання транслювали. Ви, напевно, ген Кремля, пане Ростиславе, це 100%. Ви, напевно, ген Кремля через те, ви ж розумієте. Всі секрети розкриваєте, що бо це значить. Я, правда, не знаю, що саме, але щось мало відбутися. Що? Це про мене не говорили. Ну, пане Ростиславе. Але там, може. Ні, ну вони скажуть же, раз ви хочете відкрити Верховну Раду. Скажуть. Дивіться, значить, що ви хочете? Ви хочете, щоб, значить, враг знав, що Верховна Рада збирається, значить, він точно всіх вб'є, а раз ви пропонуєте, значить, ви ген Кремля. Складається, погодьтесь, не 100%. Ну, це в дуже певних, можливо, головах складається, але Бог з ними. Ладно, менше з тим, так, дивіться. Отже, завтра, друзі, на нас очікує дуже прекрасна подія. Верховна Рада буде голосувати закон про медіа. Який в двох словах, щоб далі пану Ростиславу дати слово. Сьогодні там вийшло вже звернення, здається, 34 чи 35? Саме 34. Ну, я сподіваюся, може їх більше буде. Народ. Може і буде більше, тому що воно ще відкрите, наскільки я знаю. Отже, звернення депутатів до Руслана Стефанчука, спікера Верховної Ради, щоб цей закон в такому вигляді не ставився на розгляд. А чому він не має ставитись на розгляд? Хоча б тому, що, ну, коротше, давайте я пану Ростиславу, розкажіть, будь ласка, що це за закон? Бо я нагадую, у нього дуже довга історія. Це той самий закон, який ми відбували ще коли міністром культури був Бородянський, ще не Ткаченко навіть. Тепер це той самий закон, не той. Що там заклали? Чому вже стільки галасу навколо того, що це там прям розкриття культурного фронту для Росії? Що це таке? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, от у нас нововведення в Верховній Раді. Нам коли видають такі от папірці, там порядок денний, от деякі законопроекти помічені таким от синеньким прапорцем зірочками. От, він, мовляв, європейський. Це для дурачків, кілька... типу, що голосувати. Голосувати, ну, мабуть, що як там прошу підтримати і проголосувати, так, як говорилося. Але річ у тім, що практично по всіх цих пропорціях є що сказати і то довго. І от по цьому конкретно закону, та ну почнемо з того, що навіть самі представники уряду говорять про те, що ну от ми там запитали Венеційську комісію, ми там запитали Європейську комісію. От вони нам дадуть якісь висновки, ми їх врахуємо, тоді будемо виносити. І раптом, значить, вони це виносять в зал завтра. При тому комітет засідав, якщо я не помиляюсь, минулого тижня і так досить бурхливо обговорював. А це ж інший комітет, це ж гуманітарний комітет, а свободи слова та інше, та, от, я теж про нього подумав, але це ну, не о том трохи. Ось. Там є кілька пластів, і тут можна не одну передачу присвятити. Тому що, ну, по-перше, да, чому так здалеку почав з Європи, справді в одної із цих семи передумов, які виставляються Європейським Союзом, що Україна має зробити до того, як взагалі почати переговори про надання, не просто надання статусу кандидата, а його реалізацію, статус повноправного члена Євросоюзу, є в тому числі і ухвалення європейських директив про медіа і мовлення. Там йдеться і про свободу слова, і про дуже технічні так, речі, так, як так. Здійснюється мовлення і таке інше. Я знаю, що в вашому ефірі багато разів про це говорили, тому так, апелюю, що називається до вже відомих речей. Я думаю, та, справді, може, хто там під'єднався пізніше, що це справді важливий закон щодо тих питань, які він регулює. В теорії.
навіть не в теорії, але загально. А от далі починається практика. І практика ув'язана з тим, що так, закон важливий, так, треба нарешті поставити в законодавчі речі ще те, що там робить Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Так, треба визначати статус. Зрештою, так, треба якесь правове поле підвести під діяльність в інтернеті. Так, скажу так, не інтернет-ЗМІ, а діяльність в інтернеті інформаційну, бо вона досить широка і справді вона використовується, і дуже багато країн європейських так запроваджують норми для відсічі російській пропаганді, перш за все. І тут так, відкривається один пласт, щоб ми, виставляючи заборону російської пропаганді, не виставили, власне, заборону свободі слова. Тому що от ми тут не дарма покипкували, хто тут кремлівський агент. Да? Тому так що теж, отак от дуже легко вивернути і сказати, о, от, значить, Павленко каже те, що не подобається на банк, значить, він кремлівський По-перше, агент. По-перше, він парахабот, значить, все, він зрадник. Уже, правильно, цього достатньо, абсолютно згоден. Так. А хтось інший говорить відверту дурню, але вона подобається на банкові, ну, значить, на агент. От. І, на жаль, от цього це точно треба уникнути, а тут ще, скажу дипломатично, ще є дуже великий резерв для того, щоб попрацювати над нормами. Але те, от ви сказали про 34 підписи народних депутатів, мій підпис є серед цих 34 також, він про дуже важливі речі. Він про оцей от культурний кордон, про те, що от з 14-го року вибудовувалося в довгих дискусіях. Ви ж пам'ятаєте, що тільки війна перейшла з активної стадії в таку от позиційну війну, та, десь там на Донбасі, то відразу повилазили от, говорящі о правах руського язика і таке інше. І пам'ятаєте, з яким боєм проходили всі ці питання в попередньому парламенті? Та Мілєнки всі це, от, абсолютно. Скільки говорилося от, після 19-го року, після зміни влади, скільки там ми чули планів, що це все треба як-то пересмотреть, ну, нельзя же так однозначно. Тоді, пам'ятаєте, люди виходили під Верховну Раду, був великий суспільний розголос, і вдалося відстояти. Те, що не потрібно сюди приїжджати російським культурним діячам, які... Список заборони Мінкульту. Список заборони, так. Не потрібно транслювати тут аудіо-відеопродуктів, які вихваляють імперію, вихваляють її збройні сили і подібні що, речі. Що, сватів не можна? Страшне питання, пане Ростиславе. Мені прям страшно задавати в ефірі, бо це, знаєте, як спитати, чий Крим, а сватів можна? Як на мене, він чітко потрапляє під весь той перелік і щодо акторського складу, і щодо приниження, і так далі. І пам'ятаєте, їх же і не пускали. І тоді ще не президент Зеленський дуже з цього приводу обурювався, казав погані слова, і казав, що от, треба обов'язково це змінити, вони там, здається, в суд ходили і так далі. От, але якраз цей закон мав би чітко ці процедури викласти, за критеріями поставити стоп і бан і акторам, і культурним діячам, і фільмам, передачам, серіалам і таке інше, для того, щоб вони тут не труїли інформаційний простір. Ну, не так сталося, як гадалося, все це спрощується, тепер занесення в список ускладнюється, а винесення, навпаки, воно відкривається досить широко. І тому вимога повернутися до тих норм, які вже працювали, відтворити їх в цьому законі. От не треба навіть город городити. От як колись писався закон про функціонування української мови як державної. Підняли пласт тих законів, які вже були напрацьовані, до речі, щодо медіа також, щодо освіти також і так далі, і відтворили його в галузевому законі. Ні в кого нема питань, не створюється ніяких там у чиновників нових ідей, що з кимось що-то там рішать. А є нормальний механізм, який має працювати. І власна пропозиція те саме зробити з цим законом, не вводити нових норм, відтворити існуючі, і тоді вже, ухваливши його за основу, можна звертатися до інших пластів. І тут же почути і європейців в тому, а це справді європейський і демократичний закон, чи може там ще щось обговорити. Ну дивіться, мені як пояснювали там люди і дотичні до процесу створення цього закону, там же прелість ситуації в тому, що фактично зараз, якщо коротко сказати, тобто, да, партія, ну це ж провладний чітко так, законопроект, вона кричить, що да, це європейський, ну от те, що ви сказали про попередець, воно нам треба для євроінтеграції, ми маємо до 2023 року прийняти закон і так далі. Але найбільша проблема, я так розумію, в тому, що той закон, тобто текст закону, який зараз пропонується, він взагалі, це по суті новий законопроект. Не той, який напрацьовували фактично весь час. Ну, скажімо так, дуже змінений і в гіршу сторону, я б сказав. Тобто, по суті, виходить, а комітет вже проголосував, да, для... хоча все, що розглядали до цього 3 роки в цьому комітеті, тобто його по суті відкинули, я правильно розумію? Ну, змінили так, що можна і так сказати. А що там ще, значить, дивіться, такого найбільш зрадницького, тобто, ну, от перше ми зрозуміли, що там відміняє, пропонується відмінити перелік небажаних
осіб, які, які складає Мінкульт. Що там ще, скажіть, будь ласка? Я так розумію, там пропонується зменшити квоту на українську мову в ефірах. Що там ще? Скажімо так, розширили кількість лазівок, як це можна проводити. Тобто, якщо, і якщо от, наприклад, зараз Нацрада просто має застосовувати санкції через недотримання квот, то там це воно починає обумовлюватися, там можна пояснити одне іншим, пояснити, що там якісь інші можна квоти застосовувати, і таким чином обійти от таку лобову норму, яка от була дуже жорстко прописана в попередньому парламенті в законодавстві щодо квот. І інше, то, що стосується там, наприклад, регулювання інтернет-простору, щоб не вийшло так, щоб... А що саме мається на увазі? Ну, от, якщо можна, щоб люди розуміли, в чому западло і чому ми взагалі таку увагу приділяємо всій цій історії, тому що, ну, власне, от дуже багато людей, ну, понятно, ми ж зрадофіли, само собі, я ж зрадофіл теж, а не розуміють, чому треба гавкати зараз, бо потім буде пізно, друзі. От. Розумієте? А, ну, наприклад, щодо інтернет-простору, треба не відносити норми, що от які можуть і таке інше, треба говорити чітко про ті, які містять російську пропаганду, які містять вихвалення Росії, Радянського Союзу, їх там силових репресивних органів і подібне. Тобто, чим конкретніше буде цей перелік, і чим менше буде можливостей подумати у чиновника, тим цей законопроект, чи закон, коли він стане, він справді сприятиме тому, щоб у нас тут не було російських впливів, а не це використовуватиметься на користь держави, чи так, не держави, а влади, для боротьби з неугодними. Ще одна історія – це історія з державними медіа. Бо замість того, щоб уточнити про те, що, наприклад, канал Рада, він має транслювати парламентські засідання там в записі, прямо уже як захочуть, давати слово всім, залежно від політичного представництва, вони фактично продовжують цю лінію по державних ЗМІ, в тому, що вони є не просто, як зараз в чинному законодавстві, що ці всі питання роздержавлені не стосуються каналу Рада, який там, да, висвітлює роботу Верховної Ради. Тоді записали так, і це був тоді теж великий крок, пам'ятаєте всю цю історію з роздержавленням медіа, коли у нас Суспільне створювалося, таке інше. Зараз мав бути зроблений наступний крок про те, що канал Рада, там канал Дом і таке інше не мають бути глашатаями позиції влади, а мають просто відтворювати парламентські канали є практично в всіх демократичних країнах, і вони мають висвітлювати роботу парламенту. То, що ви кажете, журналістів не пускають, та невідомо, що ми там робимо взагалі, коли ми там закриваємося, сидимо там по 3 чи по 4 години. Та? От я думаю, що... А може людям... вам подобається? Скажімо так, це робота, але люди мали би знати, що, знову таки, що ми там робимо, що ми не втекли, да, що ми працюємо, що є якийсь коефіцієнт корисної дії від цього, яка там дискусія, чому хтось так голосує, хтось так голосує. От, та й зрештою журналістам потім невинним було би легше апелювати до цього матеріалу, а не десь в переказі переказів слухати якісь позиції. Але замість цього ми бачимо, там, що от, є ці державні медіа, які теж там є суб'єктом інформаційної політики, і просто дуже схоже, що це підкладається вже законодавча подушка під те, як там президент Зеленський колись обмовився, що це Суспільного, це вони ж державне медіа, що вони не кажуть? Правильно, так воно вже стало державним, все в порядку, так, ну, не проблема. В контексті марафона, але ну, закон же це ще тримав, да. А закон же ж тримав все-таки, ще, що вони все-таки Суспільні, у них там є якась там рада і все інше, а тепер чому ж не зробити так, щоб вони просто були знову державними медіа, і так крок за кроком просто іти, от вони намалювали прапорець, а схоже, що вони рухаються якраз від цього прапорця, а не до нього. І підсумовуючи, тому власне питання відкласти, вирішити питання, от ті, що стосується, яких ми почали, що стосується захисту української мови і культури, ще раз пройтися по всіх питаннях, щоб ми не посилювали державні медіа, а чітко визначили ніші там, де вони мають бути, там для висвітлення парламенту, для іномовлення, да, не прості господі, то, що є, а от для нормальної роботи з іноземною аудиторією, при тому не російськомовною, да? Нам якраз треба говорити з партнерами і пояснювати, що тут відбувається. І не допустити надмірного втручання там, де втручатися не потрібно, але виставити чіткі бар'єри російській пропаганді. От я додам, от в цьому листі, до речі, який ви підписували, там така норма міститься. Скасовується ухвалена у червні конституційною більшістю парламенту заборона на трансляцію фонограм, аудіограм та кліпів російських співаків. Ну, от про перелік осіб ми сказали, значить, знижується рівень контролю за українською мовою, да, і ще одне. Робляться недієвими норми, які забороняють позитивне висловлення органів влади держави-агресора.
Ну, коротше, це просто прекрасно. І головне, от мені просто дуже цікаво зрозуміти, а, ну, окей, я ще можу зрозуміти про Суспільне, там, та далі, тобто хочу свій канал, це ясно, я тут не здивований. Хто проштовхує історію знову про повернення сюди російського контенту? Скажіть, будь ласка, це от зрозуміло? Ну, тобто, я так розумію, що головна дієва особа цього законопроекту – це Потураєв. Я правильно розумію? Він як Ну, він голова комітету, він, зрештою, за посадою, але… Він же, вроді як, ну, більш-менш адекватна людина в цьому питанні. Зняли з язика. Я тут, ну, щоб коректно без прізвищ, скажу так… Слуги, які є в комітеті, в принципі, йшла робота. От ви кажете, готувався цей законопроект, дуже багато експертів з ним працювало, mm-hmm. та, і так далі. І раптом різко змінилася поведінка. От в чому справа? Хто це? То саме паралельно в дорогій мені там релігійно-церковній тематиці. То взагалі окрема тема. Були проведені в червні дуже класні слухання, ми, здається, якраз після зустрічалися. Були дуже правильні рекомендації підготовлені, там цілі законопроекти були напрацьовані. І тиша. А тепер хід МПЦ. В Тернопільській, там, Рівненській, та Ануфрій знову там з російським полоненими. 5000 цих от бродячих і таке інше. І таке враження, що все нормально, нічого не відбувається. І не дай би Боже, щось би таке зробило інше, там, церква чи релігійна організація. А тут, як ніби, все так і треба. Хоча там і триколори читаються, і все інше. То таке враження, що це центр поза Верховною Радою, читай на Банковій, який визначає, що ні, тут треба все-таки тут зупинитися. А тут навпаки йти далі вернутися. Пам'ятаєте, от в 19-му році, коли влада змінилась, скільки було інтерв'ю про їхніх представників, про те, що ну от нам і руський ринок нам вже ж нужен, і от як-то от погорячилися тим законом, треба там щось міняти і все інше. От мені здається, що це ще не зовсім вивітрилося із голів. Після півроку що... такої війни? Ну, а ми ж з вами говоримо про факти, які проявлені та в документах, в поведінці, в виставленні чи не виставленні певних питань в порядок денний. От цей закон, коли ці проукраїнські норми, будемо так говорити, покасували чи покоротили, зараз з'являється в порядку денному. А законопроект, який би обмежував московський патріархат, от не з'являється. І, ну, і це ж частина дії, це вже не домисли. Та? Ми можемо там довго гадати, що в кого в голові, хто як мотивує свою поведінку. Тут, знаєте, він скаже, ні, це неправда. Ну і по тому. А тут ми маємо справу з конкретними кроками. І тому, завершуючи, і тому, от ми пішли шляхом звернення, збору підписів, 5 фракцій, включно з представниками «Слуг народу», якщо я не помиляюсь. Пан Потураєв підписався? Я не бачив цього, але, може, я не бачив всього списку. То там є це звернення, є позиція, ну і тут є всі підстави реагувати. Я дещо скептичний щодо цього, але дуже все-таки сподіваюся. А що робить? От дивіться, ну завтра вони виносять в зал. Ну, буде, скажімо так. Проголосують? Голосів вистачить? Хороше питання, тому що часто для такого у них не вистачає. Але ж у них є ОПЗЖ, чи як вони там зараз називаються. Довіра там от це все. У них є от це все. Тому я би казав, що 55, що так, 45, що ні. Але це ж перше читання ще тільки. Звичайно. Але... Є шанс, що до другого це все можна буде прибрати? Ну, будемо працювати. Очевидно, вже колеги приготували всі ці поправки. Вони будуть подаватися. Будемо теж говорити про це дуже широко, пояснювати, навіщо це. В принципі, є сподівання, що його можна буде почистити. Але його краще відкласти зараз, чистити в комітеті, знов-таки є прекрасний, як от тепер модно говорити, для збереження обличчя варіант, почекати висновки Венеційської комісії, Європейської комісії. Це може бути дуже швидко. При хорошій роботі і контакті це можна не чекати там місяцями чи тижнями. Відпрацювати в комітеті ще раз, ну, не вийшло. Давайте вже робимо так, як треба. Зробили, щоб, ну, не дай Боже, там під час воєнного стану не доходило там до протестних акцій і так далі. І отримали нормальний результат, який ні в кого не виникатиме, не викликатиме запитань. От, до речі, з приводу протестних акцій, ну, тут, до речі, у нас взагалі є дуже патова ситуація, тому що, ну, про що ми говоримо? Воєнний стан, все понятно, ніяких протестних акцій не має бути, і це правильно. І це питання очевидно. Там не прізвище президента, треба... Ні, очевидно, зрештою, я конституція і закон, який ти чіткий. Але з іншого боку, ми бачимо дуже багато моментів, коли влада зловживає цими історіями. Тобто, грубо кажучи, коли в нормальній ситуації, я просто впевнений, що оця історія, наприклад, історія закону про заборону російських книг, які вже понад 2 місяці. Лежать в порушення всіх законів можливих не підписує просто так. Зеленський. Я вже задовбався про це повторювати. Не, я так. Буду повторювати це в кожному другому ефірі, бо це просто позор. І головне, це система. Про московський патріархат, що тут владика Євстратій розказував на минулому буквально тижні і так далі.
Я до чого веду? В нормальній ситуації там уже під адміністрацією президента вже було б десятки тисяч людей. Так. Або під Верховною Радою. Так. Зараз ми не маємо права, не можемо цього робити. Як, от ви можете порадити, що нам робити? Як впливати на владу? Просто розголос. Ну, я всім кажу, треба говорити, треба, щоб всі чули. Вони роблять заміри, коли бачать, що людям це не подобається, вони стуть і відкатують. Вибачте за... Ну, так, але так, є, так є, і це перше. І це єдине, що ми можемо зробити в такій ситуації. Бо, з одного боку, не треба ж повторювати помилок 100-столітньої давнини. Як там не було, Зеленський легітимний президент, бла-бла-бла, все ясно. Але що робить, коли вони роблять таку діяльність? Перше – розголос, друге – адресність. Я думаю, що це означає? Це означає говорити безпосередньо з тими депутатами, від яких залежать голоси, насамперед, в монобільшості. А такі є люди, чи там вони від тих залежать? А вони просто, розумієте, багато з них відчувають, ну, таке для коректності називати, але думаю, що зрозуміло про кого, які от між молотом і ковадлом. Угу. Вони і розуміють, причому самі будучи фахівцями, вони розуміють, що треба зробити так, як правильно, угу, і так, як суспільство вимагає. Але ж там хочуть інакше. Але можна тоді прийти і сказати, ну дивись, ну отже ж вони хочуть, це ж буде крик, це буде розголос, буде нехорошо. Тому такі речі можуть працювати, але тоді треба створювати критичну масу таких людей, які зможуть це доносити. Тому що поки що воно здебільшого працює в інший бік, коли вони, послухавши там нас, вас, суспільство, та, все ніби з усім погоджуються, а потім, ну от... От так надо. От щоб не було так надо, оце справді перше розголос, і друге адресність, робота безпосередньо з носіями от тих, хто може там переконувати своїх колег. Ну просто, знаєте, я наслуханий таких історій, що, от, скажімо так, якщо в перші місяці війни монобільшість якось дуже навіть прислухалася до того, що говорити опозиція, це, то зараз у них знову включився режим, да ми тут монобільшість, ми тут війну виграли, я тут танки, як ці, лузал, типу, йдіть на, ми тут самі все зробили. Як то, що вони співають, так? Ну я просто до чого веду, і мене це дуже лякає, я вам скажу відверто. Це взагалі чесно лякає, якщо чесно, якщо от так на серйозний тон переводити, то це дуже небезпечно і для завершення війни, тому що виграє війну українське суспільство, українська армія, і від того, як вона себе відчуває, і наскільки оця єдність тримається не на словах, а справою, справді ще залежить, тому що ну війна далеко ще не виграна. Ну, це м'яко сказано. Це м'яко сказано. Більше 23% української території загарбано, і вона має бути звільнена. Там ми чуємо від влади, що все це буде звільнено, але знов таки звільнення – це справа єдності всередини країни, і це справа розширення і збільшення воєнної допомоги, економічної допомоги від партнерів. А там допомагатимуть своїм. Тому будь-які кроки, а там же ж це теж політичні суспільства. Чай. І це теж йдеться про величезні мільярди і десятки мільярдів доларів, євро і так далі. І як тільки україноскептики бачать будь-які можливості сказати, дивіться, дивіться, воно у них там свободи слова нема. І це не те, що там нам з вами треба закрити рот, тому що влада вважає, що це найпростіше, але якраз от спроба закрити рот нам з вами і таким же, як ми, вона якраз підхоплюється україноскептиками. О, дивіться, дивіться, закрили, закрили, незалежний канал закрили, там опозицію, там якось політично спрямовані переслідування знову вони починають і таке інше. І намагаючись якось все це приховати і засунути під килим, влада навпаки робить відмежу послугу. Передається країні. І це справді дуже небезпечно. Так. І тому і про це теж треба говорити і роз'яснювати. І в тому числі і тим притомним представникам влади, які там готові слухати, які от в ті перші дні і тижні широкомасштабної війни почали грати першу скрипку, бо багато хто з інших просто втік. Угу. Потім їх там багатьох звозили на ті наші парламентські засідання, тому що ж треба ж було забезпечити от натискання. А тепер справді починають сміливішати, там з-під Києва вигнали, з-під Харкова там відсунули, от, може воно що, і далі піде, це, да. Але от різвіться ще дуже рано, і більше того, у нас же виграшики вигнати геть ворога, вступити в НАТО, вступити в ЄС, щоб ворог ніколи не вернувся. Це вже там буде з Росією, ну то вже окрема тема для розмови. Ну я обіцяю представникам партії «Слуга народу» і партії, чуть не сказав, «Зелених», не ображайте партію «Зелених», сорі, це зовсім інша партія, да? Що якщо ви, друзі, сподіваєтесь, що ви під тіхаря протягнете якісь речі, якими ви знову відкриєте дорогу хорошим русським, ні, друзі, повірте, ми це вам не дозволимо зробити, це я вам особисто обіцяю. Так само, як свого часу, в тому числі позиція багатьох нормальних людей, зірвала операцію по наданню паспорту хорошого русского, далеко не тільки Невзорову. Там було багато, великий список різноманітної мразоти, яка там мала бути. Не сумніваюся, там, напевно, був товариш Биков,
наприклад, який у нас нещодавно особисто визнав, що він у нас пише книжку про Зеленського. І я от тепер думаю, а може це з чим це пов'язано, що пан Зеленський не хоче забороняти книжки російських авторів? Ну тому що ж, якщо заборонить, то тоді не вийде прекрасна книжка. У нас так не пишуть, розумієте? Ага. З таким придиханням і движенням язика, так, ну, ну тільки розумієте, в чому прикол? Ви дуже добре знаєте, мій колега колишній по каналу «Еспресо» Сергій Руденко написав дуже хорошу книжку «Зеленський без гриму», яка зараз є в бестселерах по всіх західних країнах. І Офіс Президента дуже переживає через це. Так же ж хочеться, но, звісно ж, ну що ж цим хахлам давати писати? От Биков, от це ж з Москви, он напише. Так що не сподівайтесь, ребятки, що ваші тупі плани пройдуть. От не сподівайтесь. А зараз ми йдемо до ще більш веселих речей. От, опять же ж, ми ж радофіли, треба ж про спитають, де перемоги. Друзі, про перемоги ви на єдиному телемарафоні послухаєте. А є реальність. От, наприклад, не можу вас не спитати про ще одну блискучу історію. Як стало відомо вчора, наш пан президент Зеленський, верховний головнокомандувач, як він просив, верховний, підкреслюю, командувач, вибачте, да. Він у нас нароздавав орденів на День Незалежності. От вам дали орден, пане Ростиславе? От і мені не дали. Я дуже переживаю через це, якщо чесно. Ужас, як переживаю. Але дали іншим достойникам, прекрасним людям. От, наприклад, хотів сказати Юзіку. Кстати, от Юзіку не дали, це несправедливість. Але дали Пікалову, дали Лисому із «Квартала», той самий, який казав, що він на фронт не може, тому що його сразу, як там, він сказав, снайпер уб'єте, і що там. Дали, друзі, Наталі Могилєвської, той самий, який я ні**ка і не... Ну, вибачте, да. Прекрасна людина, чудові погляди, в Бучу приїжджала вон поспівати нещодавно на спалений будинок. Ідеально. І, звісно, Віталій Козловський. Це мій просто прекрасний герой, людина, яка... Ти все ж... в Москву їздив? Ні, і він в Москву їздив, розказував, що не все так однозначно, зі Штепою фоткав. А, то-то-то-то. Там багато такі, ну, просто людинка. Теж у нас заслужений. Хто там ще? Наталя Мосійчук. Ну, і так далі, друзі. Там такий перелік. Цікаво, чому там нема жодного медика, жодного азовця за Зеленського. Навіть загибло. Я не кажу ті, які в полоні, яким це завадить. Ну, а зачем? Ну, зачем? От я, чесно, пане Ростиславе, ви ж досвідчений політик. Я просто не можу зрозуміти, зачем? От щоб що робити таку х**ню? Я от теж, чесно кажучи, от коли вчора відкрився цей список і подивився на нього, от, ну, перше, от, цей, ну, перше, це дискредитація самої системи нагород, тому що нагорода, тим більше, ну, під час війни, тим більше повномасштабної війни, вона має задавати, знаєте, от нагороджує тих, хто має бути зірцем, так, зразком. І точно би там очікував військових, точно... Ну, там трошки є, чуть-чуть. Там. Так, але, ну... Волонтерів чуть-чуть деяких. І волонтерів чуть-чуть деяких, але, ну, по-перше, все-таки хотілося б не вибіркового підходу, а по-друге, все-таки розуміти та основну масу тих нагороджених. Та? І коли от, дедалі частіше ловиш себе на думці, що орден за заслуги, як от на Сталінці називають його, за услуги, да, от дуже не хочеться, щоб це так звучало і так виникало. Тому що, ну точно, мабуть, всі ці шановні пани, які героїчно проводять студію там 95-го кварталу, які героїчно ведуть програми на єдиному... Олексій Мочанов там ще є. Власне. Тобто, от вони, я думаю, що, ну, буде ще час нагороджувати, знаєте, як в Радянському Союзі нагороджували до річниць. Я думаю, що тоді всі ці іконостаси можна було б на себе начепляти скільки завгодно, да? Всі перемогли, ура-ура. Але от зараз, поки йде війна, і поки ще все дуже складно, і потрібна мотивація солдатам, потрібна мотивація тим, хто їх підтримує, сім'ям і таке інше, я думаю, що зразки все-таки мало би братися от серед тих, хто б'ється, хто допомагає, хто наближає перемогу, а не просто теж десь поруч. Ну, ми всі десь поруч. Тільки питання в тому все-таки, що ті, хто на передовій, їм набагато складніше, і вони точно більше заслужили. Ну, просто там багато людей, дуже дивно для мене, там журналісти деякі є. Одна справа, там, ну, є журналісти, яких дійсно там варто було відмітити, типу Андрія Цаплієнка. Ну, я думаю, тут ні жодних питань, да. Але є люди, на яких ти дивишся, думаєш, тобі не соромно, чувак, вообще, просто, ну, типу. Ладно, менше з тим, просто розумієте, я от з точки зору суто політики сижу. Тобто, от для чого? Ну, тобто, Володимир Зеленський, ну, людина, ну, я не знаю, там, про його інтелектуальні здібності мені складно судити, я з ним не знайомий. І, вибачте, я, правда, впевнений, що ці промови не він пише, навіть знаю, хто пише. Менше з тим. Тим не менше, я не можу зрозуміти, люди, які навколо нього, які вони не були. От для чого самим створювати срач? От, ну, невже не очевидно, що коли ти під час війни даєш... О, я розумію, що для нього головне свої друзі, але давати кешовому орден...
Мені здається, вони це просто поза межами досі, розуміння. Як там страшно далекі вони від народу, як не дивно. Я думаю, що вони багато в чому вважають, що от їхня ця референтна група, оце і є от той самий глибинний український народ, який в глибині душі от посміятся з квартала, от поговорити, якої різниці, от може где-то от оставити якусь там дорожку або мостик для хороших русських, вони ж там не все такі. Дорожку це по-різному. Вибачте, так. Як хтось спілкується з хорошими і не дуже русскими, знаєте, так ні. Оставь дорожку хорошому русскому. Другу ставь докурить, так? Так, але якщо серйозно говорити, мені здається, що багато хто от радить такі речі, він думає, що нічого страшного, ну це ж більшість вона оцінить, зрозуміє, ну це ж відомі все люди. Плюс, ну це, я думаю, одна історія, друга історія до неї дотична. Плюс ці ж люди ще ж потрібні. Бо ще ж цю от більшість треба здобувати. Квартал, знаєш, сам треба... себе ні по кварталі. Так, да, треба ж, щоб вони ще інтенсивніше працювали і от заводили оці всі, як би так сказати, дебілізуючі, да, оці речі, які так їм допомагали в житті раніше. Тому, ну, старайтеся, що ми вас оцінили, але ну тоді починає з'являтися питання, хто чим, як і за що воює, та? І хто як виставляє пріоритети. І, ну і от варто, ну от тому я думаю, що вони кожного разу вони дивуються, чому суспільство, активна частина суспільства, реагує так, от як ну от ми з вами зараз обговорюємо. А це не очевидно що було? Таке? А виявляється, ні. Ви думаєте, чому з'являються ці всі теми, знаєте, з батафермами, прості господі, з парахаботами? А хто там голова? Ось Артур Герасимов голова батафермами? Людина, яка єдина не має аккаунту в соцмережах. Так це він, чи ні? Це дурня, звичайно. Чи це Геращенко Ірина приколюється? Ні, це ж було ціле. До речі, от щоб нас тут зараз не звинуватили, що ми щось пересмикуємо. СБУ офіційно ти ж нікого не називала. А, ну так. Да, прикусь минулу владу. Сформулювали так, що я перше прочитав, ага, знову там якогось Яника, якогось, значить, знайшли там опозажиста якогось, ну туди йому і дорога. От. Коли дивлюсь, з'являється там на шанованих виданнях, що це ми там... Це шанованих, які ординиці зараз получають, так? Да? Ну, бачите, воно збігається. Правдиві інколи. Дуже. Інколи, очень правдиві, інколи да? От воно збігається, і це теж викликає питання. Ну, от так буває. Біда, біда. Да, так я от до того, що їх кожного разу, от вони мають шукати якусь злу волю, яка стоїть за тим, що от хтось от вас підбурює завжди, ці питання ставить. А те, що просто для нормальних людей, воно виглядає дивно. От не виникає питання у тих, хто це пропонує? Ну, очевидно, не виникає. Кожного разу вони знову і знову наступають на граблі. Ці граблі спрацьовують, бо вони інакше не можуть спрацьовувати. Якщо вони відчувають, що воно таке їх дістало, вони там якось намагаються йти в пампаси, я не виключаю, що цими дискусіями зараз робимо добре діло, бо може багато з тих військових, хто вже давно чекає нагороди, зараз от під це, щоб збити хвилю, їх нагородять, дай Боже, щоб дай Боже, було, так було. Вони точно заслужили. Але от можна просто без граблі. От лежать граблі. От якщо на них наступити, ефект буде тільки один. От можна вже не наступати, а якось разом давати зовнішнього. Пане Руслав, пацани не поймуть. Ну так треба ж, хто там кущ показав, ти ж определісь, так сказати. Мабуть, вже час уже визначитись. Це якийсь жах. І, знаєте, от, про що ми не говорили, ми постійно повертаємось до особистості Кучми. От серйозно, як там не крути. Потім, зараз я впевнений, після війни почнуться розмови в стилі «скажіть, що строїть, я построю» там, і так далі. От я вам кажу, от побачите, так і буде. Думаю, знаєте, а от ми почали ж да, з культурних цих мовних речей, а воно ж сидить багато, що бо один, і другий, і те, і який кожен, але кожен по-своєму, ну ж одно продукт якогось культурного розвитку. І тому просто, коли апелюється от до цих всіх речей, та, от воно відразу заходить, що називається, воно відразу викликає резонанс. Але єдине, що країна змінилася, і зараз будується зовсім інший культурний код, да, от він створюється прямо зараз. І зовсім по-іншому суспільство визначає пріоритети. Тому може так статися, що ті, які вважають, що вони дуже добре розуміють настоящих українців, чи там, де вони там ставлять наголос, вони українці. Можуть... Вони раптом можуть помилитися. І от просто, щоб навчання на цих помилках не було задорогим для країни. Тому тут от все-таки, от більше все-таки слухайте, що вам кажуть мудрі люди і на правильних передачах. Ага. А не от еті от. Кстати, насчет подалека, вот опять же, не можу, ну вот мне просто цікаво, вот ви сказали про граблі,
Я знову очікую опять проклятий Буткевич, зрадофіл, не любить Зеленського, да. Скажіть мені, будь ласка, от мені просто цікаво, от, ну, навіть якщо ви от, поміркована людина і так далі, окей. Ну от на секундочку, от просто вдумайтесь, виходить людина, яка взагалі має статус радника. Тобто це ніхто. Ну ніхто. У нас же ж влада, знаєте, не ради тепер, а влада рад. Да? Ників. Радників, да. Да. І от виходить ця людина і заявляє, я без жартів, сьогодні в інтерв'ю. А ми, каже, ну, можете перевірити, друзі, це, давайте зараз, навіть я зараз спеціально відкрию. От, і зачитайте. Да, ну, я просто, щоб не бути, що називається в даному випадку, голослівним. От цитата пана Подоляка. О, зачитую. Це в інтерв'ю факта. Людина говорить. Раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости. Друзі, це я ж не придумую, Господи, нічого. Я понимаю, що там... їхав на передачу, пропустив це. Да. Там же ж понятно, що це все парахоботські батафірми розносять. Ха-ха-ха, розмінували Чангар. Ну, давайте послухаємо шановну людину. Наприклад, ситуація змінилася вже ввечері 24 лютого. Перші кілька годин думали, ми вкладали кошти у комфорт для людей. Як тепер руйнувати все це? Ось цю тодішню неквапливість вважаю фундаментальною помилкою. Однак десь о 18.00, 24 лютого, нагадаю, що о 9 ранку російські танки вже стояли в Каховці. Але таке, да. Однак десь о 18.00 вже побачив в очах рішучість заради захисту країни. В очах кого, вибачте, там не указано? Окей. Я просто цитую, сорі. Так от, заради захисту країни все руйнуватимемо разом з тими російськими ржавими танками. Кстати, вони тоді не такі вже іржаві. Та, перша хвиля не такі вже іржаві, прямо скажу. Ми ж думали, що з того боку теж люди. Що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури. От я чесно, я... Як там у Подолянського, завіса. Я не знаю, от як? Ну, а понятно, да, пан Павленко агент Кремля, я проклятий, хто там... А, ну парахобот, мабуть, теж. Я парахобот, да. Як це можна прокоментувати? Поясніть мені, будь ласка, от що це? Це, ну, може просто у нас схиблення, може це все нормально, все в порядку. Чому ми взагалі паримось? Нормально все. Ну, тут пояснила ж людина, все окей, а ви гавкаєте, скотиняки, виграти війну не даєте. Ну так, ми з таким підходом навряд чи виграємо, знаєте. Я думаю, що просто пора от цим всім радникам перестати шукати то, значить, продолбалі, то, значить, от, інфраструктуру смотрели. Боже. Досить уже. От просто визнайте, що це було зроблено неправильно. Вам казали люди розумні, і не з України, і в Україні, і казали, що і як варто було робити. Не зробили, вірили, не знаю, там міністру Білорусі Хренову, там не знаю це прізвище. Хренов чи Хренін? Хренін, да, да. Путіну ви там вірили, чи Козаку, чи кому. Але, ну, от сталося. В 4-й, в 5-й годині ранку полетіли ракети, поїхали танки. Підривайте все, так. Підривайте. Да. Є, причому, це ж не питання от готовності, неготовності. У військових є наказ. Так. Да. Вони його виконують. Але наказ має віддати вище військово-політичне керівництво. Ні, ну, друзі, це ж я не видумав. Це слова так я Подоляка. Ж... Не мої. Не Ростислава Павленка. Ні проклятих парахоботських фірм. Це слова Подоляка. Тому, ну, от щоб менше було таких, знаєте, от знизувань плечима і розведених рук, тому що мені здається, що це лише поглиблює цю проблему неадекватності, вибачте. Як можна таке взагалі говорити? Ну, типу, і ви ж... Причому, от мені здається, що він вважає, що він сказав все правильно. Що все ок. Тобто, ну, це все пояснює, ви розумієте? Здається, Ткаченко колись розказував, що у них була якась така, значить, комп'ютерна змодульована псевдоособистість, яка їм візуалізувала. Це інтерв'ю було, це теж можна знайти, до речі. Вони її якось навіть називали, якось, причому, ну, якимось таким жіночим ім'ям досить поширеним. Чи Ульяна, чи Христина, щось таке. Я зараз не впевнений щодо імені, але про що йдеться. Вона була якоюсь усередненою соціологічною характеристикою аудиторії 1+1. А Антоніна це називає? Антоніна, о, Антоніна. А, так це ж, да, це образ так, аудиторії, так, да, Антоніна. Образ, да, аудиторії, я так розумію, намалювали так, що їм здається, що от ето заходить. Але знову і знову, тут можна дуже помилитись. Тому що суспільство дуже змінилося, і дуже багато хто переоцінив і позиції, і цінності, і підходи. І те, що можна було б розказувати із тепленького київського офісу зараз, воно дуже слабо... Десь в Береславі якось по-іншому сприймається. Саме так. Просто, знаєте, я чому питаю, тому що, ну, я дуже добре пам'ятаю, коли піднялася ця хвиля після, на мій погляд, просто фундаментально жахливого інтерв'ю Володимира Зеленського у Вашингтон-Пост.
І як почали, скажімо так, симпатики нинішньої влади бігати і кричати, ну ви не розумієте, а що, якщо б ви знали про війну? Що б ви зробили не так? І от мені хочеться сказати, зачем же ви, ублюдки, маніпулюєте? Причому тут рівень конкретної людини? Ми ж не обговорюємо підготовку кожного конкретної людини, це вже особистий вибір кожного. Ми говоримо про військово-політичне керівництво. Абсолютно. А не про те, що хто там яку валізку збирав. Питання ж, знову, от, знаєте, от, що мене особисто дратує, це постійне намагання пересмикнути контекст і підмінити поняття. Вже не питання, що би робила конкретна людина. Це задача влади була подбати про те, щоб кожна людина знала, як її що робити в разі чого. А і точно було питання вивести батальйони, а не відвести. Замінувати і додати загороджень, а не розмінувати і зняти загородження. Призвати резервістів і їх принаймні злагодити між собою, а не казати, що нічого не буде. І коли військові на свій страх і ризик виводили війська в поля, щоб якщо перша ракета пролетить, не накрить всіх відразу, то ще там вони думали, що з ними буде, а якщо от раптом, хоча там і розвідка, і всі вже були переконані, що це буде. І от на цьому тлі просто, ну, перестаньте вже дурити людей. Ну, але от... Ну, чесно, я коли цю цитату побачив, я, от, ви знаєте, я тупо просто випав в осадок. Я, причому, тобто, ну, от як це просто в голові вкладається? Тобто, це нормально? Ну, не навчилася і не зрозуміла. Знаєте, там Талеран про Бурбонів казав ну, колись. Да, я теж це люблю постійно так. цитувати. Закінчилось погано. І для Бурбонів. Ну, от і для Бурбонів. Навіть для Орлеанської гірки Бурбонів, я б сказав, наступний. Ну, недовго, так, недовго. І для того, щоб закінчити наш ідеально зрадофільський ефір, просто ідеально зрадофільський ефір, є ще третя зрада, друзі. Спеціально для вас, тільки зараз. Ну, я ж на це не придумую, друзі. От чому кажуть, я постійно тільки про негатив. Ну, я не про негатив, друзі, ну, про таке не можна мовчати. У нас є такий прекрасний орган, друзі, який називається Державне бюро розслідувань. Тепер є. Тепер є, да. Бо їх не видно. Да, вони в перший же день війни, товариш Сухачов, просто втік з Києва, забрав весь свій спецназ, до речі, набушний спецназ охороняв тоді центр Києва, вивіз всі документи, які він ще й познищував більшу половину. Тепер, я так розумію, ця людина тримається на посаді, тому що, ну, удобний чоловічок. І от тепер цей удобний чоловічок у нас висуває, як би сказати, звинувачення в бік пана Кривоноса, колишнього нашого, так сказати, куратора ССО і так далі, який останнім часом дав кілька досить таких жорстких інтерв'ю щодо нинішньої діючої влади, де його звинувачують в тому, що він, значить, що він там робив, що він, значить, не мав повноважень командувати обороною аеропорту Жуляни, що він там знищував посадові смуги, що він був насправді не на службі. Що ще відбувається? Поясніть, будь ласка, це що таке взагалі? Я от теж отерів, чесно кажучи, коли от ці всі формулювання читав і про цей факт так само дізнався. Ну, ви не зарано починаєте, любі друзі, тому що, ну, говорити про те, що хтось вивчив свої повноваження, те, що він готувався до оборони. Причому давайте згадаємо перші дні, тому що от оцих от їх, які порушують зараз справи, їх тут не було. І вони не знають і не відчувають, як це було тоді, от в лютневі дні в Києві. Коли інформація надходила, і в Гостомелі висаджувалися, і Васильків штурмували, і все, що тільки можна собі уявити. І в Києві, зрештою, ці ДРГ і все інше. І раптом ви людину притягуєте не за те, що він мусив робити на посаді і не зробив. От оце ще можна було б якось зрозуміти. А коли навпаки, ті, хто проявив ініціативу, ви саджаєте, вибачте, а ви який тоді посилаєте, як модно казати, меседж? В яке повідомлення шлете командирам, начальникам, керівникам. Не гавкайте. Хуже, не висовуйтесь, не виявляйте ініціативу. А на фронті, вибачте, не виявляйте ініціативу, це інколи різниця між поразкою і перемогою. Тому що це дуже завжди динамічна річ. Вона, крім людського фактору, залізу і все інше, дуже замішана на психології. І якщо людина бере ініціативу і сміливо діє, дуже часто це якраз і можна висмикнути перемогу, що називається, там, де ворог вже був впевнений в своїх силах. А якщо ви кажете, що не треба виявляти, не треба висовуватися, сидіть і чекайте, ну так можна дочекатись. Знаєте, воно мені нагадало, я кажу там зрадофіли і так далі, але ну, у нас було недовиконане державне оборонне замовлення. Двічі. Так. Два зірваних доза, два поспіх. Багато чому, ну перше, що так цим керували, по-друге, багато хто, я думаю, з середньої ланки, там середньо-вищої, навіть не дуже поспішало щось підписувати. Тому що вони дивляться, ага, он Павловський вже не підписувався, генерал. Що він тепер? Під судом в тюрмі сидить? Та ну нафіг. Да. Що там Шандра, керівник заводу, не підписувався? Де він тепер?
І знаєте, от створення отаких прикладів це інколи гірше, ніж оце, от що прийнято назвати зрадою, там переходом на бік ворога і таке інше. Тому от, ну. Ладно, вас не було там в перші дні, ви там героїчно десь в Карпатських лісах, чи де ви там були. Ну, зараз вже не... Львівський кордон захищали. Хіба що, от, між Львівською і Волинською... Ні-ні-ні, між Львовом і Польщею. Волинь страшно, там Білорусь поруч. Ні-ні-ні. Згоден. Не надо. Згоден, так, да, перебільшив. Тобто це, на жаль, мені здається, про це. І оце той самий совок, та, з яким нібито треба всіляко боротися. Рот закривають кривоносу, ну, просто. У нас, ну, це кривоносу, але з нього хочуть, на жаль, зробити приклад, як мені здається, що от не треба відкривати рот, от не треба розказувати, не треба. І останнє, що тут можу сказати, і створюють також от, теж на перевірку реакції. З'їдять, пройде, все буде нормально з тим, ну, можна там і далі продовжувати. А як вони перевіряють? Знову ж таки, соціологічні опитування, так? Да? Логічні опитування, фокус-групи, моніторинги, фокус-групи. Тобто, якраз отут от, у них достатньо. Хоча, та, ви казали, соціолог за освітою, тут можна багато що ці методи ставити під сумнів. І інколи суспільство реагує абсолютно не так, як вони очікують. Ну, але вони вважають, що ця от, оцей проєкт Антоніна їм дасть відповідь на всі питання. Я просто, щоб ви розуміли, Антоніна, це, як сказати, це насправді, коли 1+1 замовляло там глибинне дослідження свого бренду, воно вивело от таку от жінку, яка є осередненим аудиторією саме каналу 1+1. І чесно скажу, ми це постійно використовуємо, нас вже реально починають Антоніни проклинати. До нас приходять, кажуть, якого хріна ви моє ім'я паскудите, а? Чого ви мене постійно згадуєте? Я нормальна людина, я взагалі плюси не дивлюся. Чого ви мене постійно запам'ятовуєте? Це ж до тих їхніх там соціологів, які отак обізвали аудиторію. Там, я вам клянусь, от в останньому стрімі приходить жіночка там, ну, і каже, до скільки можна постійно ви мене звете? Я взагалі, кажу, ніколи в житті не дивлюсь. Я взагалі телевізор 10 років не дивлюсь. Чого ви мене постійно Антоніну згадуєте? Я, кстати, до речі, цікаво, чого вони Антоніну назвали? От, чого не знаю, того не знаю. Колись треба буде їх допитати соціологів. Ну, це треба йти з інтерв'ю паном Ткаченком. Я сумніваюся, що пан Ткаченко раптом запалає бажанням давати інтерв'ю мені, наприклад. От на Суспільне він піде, дасть інтерв'ю. Чого? Тепер. Ну, звісно, там хороше інтерв'ю, все хорошо. Гострі питання, уютна студія, все має бути. Ну і напевно, я просто розумієте, мене от ця історія чому бісить, тому що, ну, на мій погляд, це ж стандартна історія про те. Насправді, просто, ну, от Кривоносу там намагається якісь там перевищення службових повноважень. Ви просто розумієте, ну, я скажу так, до десь 20-25 березня відсотків 60 людей, які зі зброєю в руках уже відстоювали країну, по факту їм всім можна прищити. Перевищували повноваження, абсолютно. Їх взагалі, вони були ніде, повірте. Так, у нас не було ще ніяких ДФТГ нормальних оформлених, не було і ТРО половини і так далі. Тобто, таких всіх можна тоді відправити. Ну, тобто... Я чому я кажу про приклади? Я ще, чому отакі речі треба зупиняти в зародку, і тут навіть не йдеться про прізвище. Ну, точно це несправедливо щодо Кривоноса, таке ставлення, але тут навіть це ширше, ніж питання однієї людини. Я вже мовчу про генерала Марченка, давайте згадаємо. Генерала Марченка, який досі ходить під статтею, при тому, що... Його бронежилети на фронті, вже багато. А бронежилети на фронті. Ну, от таке. Короче, так, да, друзі, бачите, ідеальний зрадофільський ефір. Все, як ви любите, друзі. Мости розмінірували, значить, зрада, Росія. Ідеальний зрадофільський ефір. Но на найсмішніше те, що, друзі, я щось придумав? Чи пан Ростислав щось придумав? Цього нема? Чи ми самі з повітря беремо ці теми, скажіть, будь ласка? Я більше скажу, пане Богдане, якщо, от, якщо б я був на їхньому місці, бо не так, коли я був на їхньому місці, ми дивилися такі ефіри і дивилися, ага, ну тут да, тут же не придумано, є проблеми, тут є проблеми. Що там Павленко, давайте його там в армію призовемо. А ні, а от не в армію, а от ні, ну тут. А ви депутат, не можна, так? Ні, треба інакше трохи, може і справді, от, може, от, що треба поміняти, от міняйте щось. Ні, бо якщо ні, то... Давайте міняти почать, то там ні, то міняти не треба. Людей не треба міняти, а так міняти нічого не потрібно. Ну, добре, і напевно такі в плані такого підсумку. Який ваш найбільший острах після війни? От чого ви найбільше боїтеся в нашій країні? От що саме? Чого от для вас є найбільшою таким острахом? Моїм, наприклад, те, що от ви не повірите, навіть не авторитаризм, а те, що просто дуже багато людей поїде. І не повернеться, тому що вони будуть бачити майбутнє. Може бути пов'язані речі. Ну, звісно. Може бути дуже багато активних людей. Так, поїхати. І тому Україна має, очевидно, щоб перемогти, але точно вона має бути демократичною, не має бути авторитаризму. І знов-таки це у зв'язці з тим, що активні люди повинні знайти для себе місце і розвиток тут, в Україні.
Тому що ну інакше тим, хто марить про якусь нову Білорусь чи малу Росію, буде набагато легше це створити, якщо вони справді матимуть справу з суспільством, яке не буде здатне показати свою позицію і показати зуби. Тому залишаємось разом, тримаємось разом і не дамо от вийти в такий сценарій, яким, мабуть, хтось там марить. Хотілося б, тому що ми зараз реально, от це дилема постійно, повірте мене, постійно, кожен день десятки, сотні людей пишуть, що нам робити. Що я можу сказати? У нас воєнний час, ми нічого не можемо зробити. Нічого ми не можемо зробити. Ми маємо працювати на ЗСУ і говорити. Поки що ми нічого більше зробити не можемо. Ну і за можливістю говорити з тими, вони, правда, рідко з'являються серед людей, але коли з'являються, то говорити з ними, вони там месенджери читають інколи. Так? Нічого собі, навіть так? Оце так новина, вони навіть читають месенджери. Да. Дякую вам дуже за розмову, це був народний депутат України Ростислав Павленко, мене звати Богдан Буткевич. Не вірте, що ми зрадофіли, друзі, просто хтось же має ці питання піднімати на тлі песика Патрона і Поверезнюка. При всій повазі. Кстати, йому орден не дали. Там мем навіть ходить, що він дуже за це обідився, тому подивимось на наступні. І я протестую, я готовий виходити на акцію протесту за песика Патрона. Чому йому не дали орден? От песику треба було дати, і я тільки за. Тим більше на тлі кашового, по-моєму, було б дуже неплохо. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось. Дякую.